Чому в Ірані скасовують авіарейси? Навіщо у Німеччині заклали вибухівку на АЕС? І як шотландські науковці борються із підробленим віскі? Про це у нашому огляді. 19 осіб травмовані, понад 100 будинків пошкоджені внаслідок нищівного торнадо, що пронісся над Люксембургом. Двоє з постраждалих у критичному стані. Подекуди вітром зносило дахи. Місцеві жителі виклали фото і відео руйнувань у соцмережах. Прем'єр-міністр країни Ксав'є Бетель запевнив, уряд надасть допомогу всім постраждалим. У Німеччині влаштували вибух на атомній електростанції. Контрольований. На АЕС у Мюльхальм-Керліхі підірвали вежу-градирню. Її звели ще у 86-му, але через помилку під час будівництва вона пропрацювала лише 2 роки. Висока будівля не подобалась місцевим жителям, адже була вищою за Кельнський собор, розташований за 90 кілометрів від неї. Під час демонтажу бетонна споруда за лічені секунди склалася як картковий будиночок. В Африці потяг уперше з'єднав узбережжя Атлантичного та Індійського океанів. Туристичний маршрут через весь континент запустили між Анголою і Танзанією. Траса складається з 2 частин – Танзанійської залізниці і залізниці Бенгали, побудованої і введеної в експлуатацію у 2017 році. Подорож в один бік – 4300 кілометрів – займає 2 тижні. В Індії потерпають від великої води. У країні триває сезон мусонних дощів. Цього разу внаслідок масштабних повеней та сувів ґрунту у штаті Керала загинули 42 людини. Ще 150 вважаються зниклими безвісти. Зі штату евакуювали понад 20 тисяч жителів. Люди скаржаться на брак допомоги від місцевих чиновників. У регіоні не вистачає питної води та харчів. Тим часом в Ірані вже кілька днів не вщухають піщані бурі. Вітер жене пісок із пустелі зі швидкістю понад 100 кілометрів на годину. У провінціях Сістан та Белуджистан на південному сході по медичну допомогу звернулися близько 500 місцевих жителів. Люди скаржаться на проблеми з очима, диханням та серцево-судинні ускладнення. Роботу місцевого аеропорту призупинили через погану видимість. Скільки ще триватимуть піщані бурі, синоптики поки що сказати не можуть. Науковці з університету Глазго створили сенсор, який здатен відрізняти справжнє віскі від підробок. Кажуть, до цього їх підштовхнула величезна кількість фальшивого алкоголю на ринку. Свою розробку вчені назвали «штучний язик». За основу взяли технологію розпізнавання світлом рідин. Запевняють, пристрій здатен виявити майже зі 100% точністю навіть незначні відмінності. Як от, чи дозрівало віскі в боці, де раніше містився інший напій – шері або ром. Аномальна спека у Македонії. У столиці Скоп'є температура сягнула 40 градусів. У місцевому зоопарку намагаються охолоджувати 4-лапих мешканців. Слонам влаштували водні процедури. Працівники зоопарку поливають їх із пожежного шланга. Кажуть, хоча ці велетні від природи мають бути звичними до спекотного клімату, їм важко переносити спеку у великому місті.